модульне містечко, 4 модулі, по 22 кімнати в кожному модулі. Маємо там їдальні, маємо санвузли. Зараз покажу вам це розташування. Це Польща, да, допомогла? Це допомогла Польща. Це допомогла Польща. Ось такі кімнати. Ліжка в 2 яруса. Будемо підходити з розумінням до розселення, тому що, зрозуміло, будемо по 2 людини намагатися поселити. Але якщо з дітьми сім'ї, то можемо з дітьми по 3 чоловіки, по 4 чоловіки. У нас 700 заяв від сімей, а зараз ми тільки 88 задовольняємо. А ліжка для дорослих? Чи це ліжко для дорослого, він поміщається точно, було вимірено. Подивилися. В першу чергу заїдуть ті багатодітні сім'ї, заїдуть літні люди. Для польських військових передбачалось таке містечко пересунути. Але ж самі бачите, що поки що не влаштовано повністю обладнанням таким, як треба. Мінімум на 22 сім'ї ми ще поставимо ще 2 великі холодильники, яких треба десь взяти. Треба робити їм побутову кімнату, щоб вони могли збиратися, новини дивитися, говорити між собою, тому що це соціальна частина бородянки, яка пережила окупацію або вже повернулася і майна взагалі немає. Взагалі. Тобто ми забезпечуємо тут все від кастрюлі до постілі, весь прилад, всі мийні прилади, плюс хімія битова і таке решта. На 88 ми ще якось зможемо справитися з власними силами, але зараз починаємо така ініціатива годувати їх повністю, тому потрібні будуть продукти харчування дуже. Беремо кухарів і організовуємо це. Там є ця школа, і на базі цієї школи є їдальня, але там був штаб орків, солдатів Російської Федерації. І маємо зруйнований 2-й поверх, тобто вона в аварійному стані, а сама їдальня, вона працююча нормально. Більше 350 людей треба буде нагодувати.